Національний форум «Профорієнтація 2019. Архітектор кар'єри». До вітального слова запрошується директор Тернопільського обласного центру зайнятості Олещук Василь Ярославович. Ми тут зібрали і навчальні заклади, ми тут зібрали і роботодавців, ми тут зібрали і наших безробітних, і тренерів, і так далі. Кожен з нас сьогодні повинен почерпнути те, що йому потрібно. Ми сьогодні проведемо безоплатні тренінги, ми сьогодні презентуємо навчальні заклади, фаворити Тернопільської області, які найбільше готують кадри. І ми сьогодні ще раз орієнтуємо всіх роботодавців, всіх нас тут, що сьогодні треба не просто вчитися, не просто отримати диплом, а здобути ту професію, яка потрібна на ринку, яка достойна, яка зможе достатньо приносити благо в ту чи іншу сім'ю. Я цікавлюсь дуже технікою, і мені, в принципі, ця атмосфера дуже сподобалась. Машинки, які їздять, дотримуючись якоїсь дистанції, це дуже кльова розробка. Такий павучок. Механіка вся була роздрукована на 3D-принтері, ну а далі спаяна система керування, запрограмована, і він по стандартній програмі працює. Окуляри для незрячої людини, вони налаштовані на перешкоду, так? Коли людина натикається на перешкоду, видається звуковий сигнал. Такий самий пристрій, він просто ще не завершений, тут ще має бути манжета до нього, він кріпиться на руку, і людина заходить незряче в якесь приміщення і може просканувати, де які перешкоди є, і теж буде видаватися звуковий сигнал. Ви бачите дронів, які можна керувати за допомогою пультів керування. У нас є напрямок доповнена реальність. Ми можемо демонструвати різні моделі на телефоні або на окулярах доповненої реальності. Наступним напрямком у нас є це інтернет речей. Це дуже зараз популярний напрямок. Це смарт-хом, смарт-сіті. Тут показаний у нас розумний вазон, який для того, щоб контролювати ваші вазони і домашні рослини. Пакет розумного будинку, оснащений мікроконтролером і цілою низкою датчиків. Робот для ресепшену, який може маніпулювати голосом, говорити. Там різного роду кубики, такі роботи простіші. Тут керування з допомогою нескладного Arduino. В загальному ми десь працюємо над такими серйознішими роботами, там в аграрному секторі особливо цікаво, тому що там буде і технологія ідентифікації зображення, і такі, які деякі цікаві в електротехніці варіанти. Вони вже будуть стояти на нейромережах і вже відповідно там на Raspberry Pi на потужніших процесорах. Ми маємо можливість популяризувати професію військового і говорити про особливості здобуття вищої військової освіти або як варіант працевлаштування військової служби за контрактом. Також альтернатива виконання військового обов'язку, військова служба у військовому резерві Національної гвардії України. На сьогоднішній день це є не вид військової служби, це вид виконання військового обов'язку. Без відриву від основної справи, якою вони насправді можуть більше користі приносити своїй державі. Профорієнтаційний артбук 2019. Є артбуки з окремою професією, є збірка професій, з пластиліну, з малюнками. Є в нас цілий альбом, артбук з вишивкою. Є по професіях ветеринар, поліцейський, військовий, перукар, стиліст. Хочуть всі бути як не лікарями, стоматологами. Тобто робітничих професій дуже мало, але трапляються. Це все виймається. Можна поскладати, де воно має бути. Так, це не тільки артбук, а ще й пізнавальна книга. Тут все рухається. Це пожежа. Заховали дах. Тут поливають, заливають пожежу. У світі багато чудових професій, і вибрати одну з них справа нелегка. Бути корисним суспільству країні і наближати до кращого зміни. Себе подарую я справі життя, змінюся.